І знову новини у файному ранку продовжуємо інформувати вас про найважливіше. За добу на Тернопільщині сталося дві пожежі. У селі Голгоча під Гаєцького району загорілося недіюче шкільне приміщення. Вогонь пошкодив 90 квадратних метрів даху і стелі. І у селі переходи Чортківського району на території фермерського господарства горіли післяжнені залишки на площі 50 квадратних метрів. Полум'я на полі загасили місцеві жителі. Під час пожеж травмованих не було. Матеріальні збитки встановлюють І у селі Радомель Кременецького району чоловік 1978 року народження. Скоїв суїцид у селі Кордишів у недіючій е криниці, глибина якої 50 метрів знайшли тіло. Загиблого чоловіка 1987 року народження, якого розшукували два дні. Тіло з дна колодязю підняли рятувальники. І цієї доби рятувальники також евакуйовували з Тернопільського ставу чотирьох людей, які зсередини водойми не могли доплисти до берега через те, що поламався човен. Плавзасіб, в якому знаходилися люди, теж доставили до берега. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Ярослав Скалецький. 30 липня до 11 серпня у Тернополі відбудеться денний християнський табір Веселі канікули з Богом при архикатедральному соборі. Відбудеться свята літургія, катехизація, забави. Учасники співатимуть пісні та виконуватимуть банси. Запрошують дітей віком від 8 до 16 років. Реєстрація в перший день табору. Участь безкоштовна. Про це повідомив персекретар Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви отець Олег Харишин. За добу у Тернополі народилося 13 дітей. У перинатальному центрі, що на бамі, на світ з'явилося 9 немовлят сім хлопчиків і дві дівчинки. Про це нам повідомила чергова медсестра Ірина Мушинська. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилося четверо дітей два хлопчики і дві дівчинки. Про це розповіла акушер приймального відділення Тетяна Керенька. За словами медиків, усі немовлята здорові. Ми зустрінемось з вами за півгодини. До зустрічі.